До Шевченківського відділення поліції поступило повідомлення про те, що на станції технічного обслуження по вулиці Шинна скоєно розбійний напад. Виїздом на місце встановлено, що дві особи вступили в конфлікт зі співробітниками СТО. Конфлікт виник на підставі поганого ремонту автомобілів 3 роки тому. В ході конфлікту нападаючі нанесли тілесні ушкодження співробітникам СТО, а також під загрозою предмета, схожого на пістолет, забрали мобільний телефон. А також вимагали гроші в розмірі 15 тисяч гривень. За даним фактом порушено кримінальне провадження за частиною 2 статті 187 Кримінального кодексу України. Це скоєння розбійного нападу групою осіб. Санкція цієї статті передбачає позбавлення волі від 7 до 10 років. Один мене вдарив якесь приспособлення. Це не монтировка, це якась для приспособлення железних. Вдарив мене по руці, я кажу, та ні, говорю, так не буде. І далі я його нахлопав йому по голові, чи в лицо я йому розбив.